На Аляутському півострові дислокується один з окремих батальйонів морської піхоти. Розташовані дачі, є житловий сектор. Переправа з двома аварійними понтонами – єдине сполучення з півостровом. Ну, як? Ну, як посадка є чи ні, вище, нижче. От як кажуть, просто машина, двадцятка, значить, і погано переміщуватись. Доїхали до мосту. Не всі водії таксі погоджуються перетинати мостову переправу. До початку заміни понтонів міст не лише тонув. На погоду, значить, якщо він підіймається, то не будь-яка машина може проїхати. От я їду, я днищем дряпаюсь зараз, цей сам міст. А коли нормально, особливо влітку, міст опускається і можна проїхати більш-менш нормально. Аляутська водна переправа знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Замінюють перший та шостий понтони. З них останні два роки постійно відкачували воду. Виготовлення та встановлення цих понтонів обійшлося у 950 тисяч гривень. Понтони були доставлені сюди машиною. Краном були завантажені у воду. Їх відбуксирували на місця подальшого знаходження. Кран тут не застосовувався для підводу цих понтонів. Просто притоплювався, заводився під підводну конструкцію, і потім відкачувалася вода, і він підіймався. Заводився на місце і відкачувалася вода. І все. Вони просто їх закріпили під пролітну будову. Шостий понтон вже встановили. Він перший від Аляутського півострову. З першим ще працюють. Тут відбувається розмивка ґрунту під першим понтоном. Тут маленька глибина. Коли ми поставимо новий понтон, вантажівки військові притиснуть його об камені. Щоб він об камені не пробився, ми робимо дно поглиблення, вимиваємо каміння, щебень, щоб вистачало глибини, щоб понтон грав. Підрядник планує закінчити роботи з понтонами до кінця тижня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.